Так, працюємо ми зараз, як бачите, шановні друзі, шановні земляки. Ну, як кажуть, люби ворогів своїх, і вороги будуть дивитися цю передачу. Сьогодні в Ямполі, у відділі поліції, відома юрист Сніжана Василівна Чубенко, захисниця, можна сказати, Української православної церкви України, ПЦУ, не тільки у Вінницькій області, бо від того, як зараз завершиться справа по захисту православної церкви України, її реєстрації в Вінницькій області, релігійних громад, буде визначальна дорога для всієї України щодо Української церкви. Я так мислю, я звертаюся до пані Сніжани Чубенко. Так, дійсно, станом на сьогоднішній день усі громади, які мають бажання переходити по всіх областях, зачаїлися, так само, як і зачаїлися реєстратори, представники облдержадміністрації, які наділені повноваженнями реєстрації, або голова облдержадміністрації, який нікому не передав цих повноважень реєстраторів релігійних громад. Всі зачаїлися і очікують, що буде у Вінницькій області. Притягне до відповідальності кримінальної начальника управління у справах релігіями Салецького, чи не притягнуть, буде реєстрація закону, чи не буде, скасує суд, чи не скасує ту чи іншу релігійну громаду. Тому дійсно те, що робиться у Вінниці, це є визначальним для всієї України і буде мати наслідок для всієї України. Сьогодні ми були на слідчих діях з свідками. Я представляю членів релігійної громади і релігійну громаду в цілому як юридичну особу. Я зі своїми клієнтами, з членами релігійної громади села Кісниця, православної релігійної громади, перебувала на слідчих діях в слідчих. Слідча Вінницького обласного управління, це головне управління Національної поліції у Вінницькій області, надала доручення слідчим за місцем знаходження, ось тут в Ямполі, для проведення слідчих дій допиту людей, які брали участь у зборах, загальних зборах релігійної громади та приймали рішення про зміну конфесійної приналежності. Ось сьогодні люди давали пояснення, давали свідчення. Слід зазначити, що ці люди фактично, ну, ніхто на них не впливав, не тиснув. На цей раз? Ну, на цей раз при мені однозначно ніякого тиску не було, люди говорили. Тобто те, що ви сьогодні приїхали, не дарма? Ну, я вважаю, що не дарма однозначно, тому що люди були захищені юридично. Не так, як той раз. Що було того разу, на жаль, не знаю, не бачила, але з того, що мені стало відомо, звичайно, неприйнятна ситуація. Слід сказати, що об'єм питань дуже великий, відповіді були дуже ґрунтовні. За 5 чи за 10 хвилин, чи навіть за тих самих півгодини, просто нереально відповісти. Дуже багато запитань і дуже ґрунтовні. Скажіть, будь ласка, чого так поліція ґрунтовно копає під православну церкву України, зокрема під цю громаду? Чого в нас таким рвінням, так сказати, не копає проти організованої злочинної корупції, наприклад, проти контрабанди, от, проти потоку, ну, ужас, що твориться, наприклад, в Ямпільському районі, немає просто можливості зараз переказувати, я би міг би це продовжувати на інших районах, але там такого рвіння нема. Ну, на жаль, ми маємо можливість переконатися сьогодні у тому, що поліцію завантажують зацікавлені особи, які займають високі посади, тими справами. Це якийсь вже політичний орган, карально-політичний. Так, на жаль, релігійно-карально-політичний. Я би сказала, що сьогодні поліція займається не тим, чим би вона мала займатися. Робити висновки, хто є членом релігійної громади або хто ні, це не компетенція правоохоронного органу. Робити висновки, законно збиралися люди на збори і приймали рішення, чи незаконно, це також не компетенція правоохоронних органів. Юридичні висновки в таких питаннях вони не роблять і не мають права робити. Але сьогодні ми бачимо те, що поліцію змушують, зокрема рядових членів поліції, змушують робити ту роботу, яка фактично не входить в їхні службові повноваження. Процесуально і формально так, є кримінальна справа, вони проводять слідчі дії. Але слідчі дії направлені на те, щоб взяти якийсь результат
на підставі чого якогось висновку можна дійти? В інтересах російської церкви. Однозначно, що дана дія слідча окрема не направлена на щось інше, але вся справа кримінальна в цілому так. Направлена на те, щоб прижучити Православну церкву України в загальному, кожну релігійну громаду, зокрема, провчити на прикладі конкретних релігійних громад, як, наприклад, Селікісниця, провчити Православну церкву України і її членів, що не вздумайте щоб приймати рішення. Щоб неповадно було. Да, не вздумайте приймати рішення, інакше будете мати ось такі наслідки. Угу. Звичайно, що ця справа направлена на те, щоб чинити тиск на Салецького, як начальника управління справ національностей і релігій, прижучити його і показати на його прикладі, що борони Боже реєструвати перехід релігійних громад з Московського патріархату в Православну церкву України, бо інакше будете мати кримінальну справу так, як це має сьогодні Салецький. Скажіть, будь ласка, Салецький, на ваш погляд, як спеціаліста, правильно зареєстрував Кисницьку релігійну громаду Православної церкви України? Ми маємо розуміти те, що з метою врегулювання релігійних питань, які неодноразово наголошували різні міжнародні структури, організації, в тому числі і Євросуд в своїх рішеннях, наша держава внесла зміни до Закону України про свободу совісті релігійної організації, так. Зокрема до статті 8. Так. І з моменту внесення цих змін всі релігійні громади повинні були, зокрема, і Української Православної Церкви зобов'язані були привести свої статути у відповідність до закону. Да. Ніхто із працівників поліції не визнає і не говорить про той факт, що з моменту внесення змін до законодавства, чинного законодавства України, московські статути увійшли у суперечність із законодавством. І не привели у відповідність до закону свої статутні вимоги. Більше того, вони, наприклад, у Кисниці збудували незаконно, без будь-яких дозвільних документів, в рекордно короткий термін, буквально за місяці лічені, нову церкву. І ніяка поліція ніякої слідчих дій не проводить, їм не до цього. Ну, слід сказати, що слідчі поліції працюють лише тоді, коли є заява про вчинення кримінального правопорушення. Очевидно, що для того, щоб вони почали або не почали працювати, треба подати таку заяву і перевірити, чи це був самозахват землі, чи це не був самозахват землі. Чи має місце? І до президента, і до поліції, і до працівників СБУ. На то нам відповіли дуже коротко і дуже незрозуміло, і на цьому все закінчилось. Тобто, поля... Це говорить голова релігійної громади Православної церкви України Великої Кисниці, пані Катерина Бажура. А тепер продовжуй. Відповідь була формальна. Так? Ну, наразі мені про такий факт не відомо. Якщо мені передадуть документи про те, що заява про злочин неналежним чином розглядалася, що не була внесена до єдиного державного реєстру, як це вимагає Кримінальний процесуальний кодекс, звичайно, що я вживу в заході, відповідно відреагую, такі рішення слід оскаржувати до суду. Але якщо мав місце самозахват землі і самочинне будівництво на самозахваченій землі, будівлі і споруди, байдуже, навіть якщо то культова, то відповідно певна реакція має бути. Ну і власник, я так розумію, що власником даного земельного наділу є хто? Орган місцевого самоврядування. Угу. З цього питання мав би звертатися і орган місцевого самоврядування, сільська рада. Вони це зробили, вони самі побудували. Розумієте? Ну, сільська рада гроші на це не виділяла, виділяти не мала права, але якщо якась є зацікавленість сільського голови, то цілком зрозуміло, що ця зацікавленість і висловлюється тому, що він із заявою про злочин не звернувся. Бо ця земля, я так розумію, сільської ради, це їхня власність. Скажіть, будь ласка, за позовом про перешкоджання використання релігійного майна, в даному разі церкви, храму, релігійна громада Православної церкви України Кисниці звернулася з позовом. Так, мені це відомо. Що ви би сказали про цей позов, чи є в нього перспективи? Однозначно, що один із варіантів врегулювання таких конфліктних ситуацій, коли московські представники, священники захоплюють храми тих релігійних громад, які вже змінили конфесійну приналежність, з однієї сторони 250 чоловік, з другої сторони 30 чоловік, і вони захопили храм,
це є неправомірний. Один із механізмів регулювання цього спору, звичайно, є звернення до суду про усунення перешкод користування володіння розпорядження власності. Цей позов є такий, який має перспективу, оскільки станом на сьогоднішній день релігійна громада зареєстрована. Я не знаю, які є правоустановлюючі документи на приміщення храму, церкви, але якщо церква зареєстрована і належним чином, внесена до єдиного реєстру як майно і власність громади чи право користування оформлено, то звичайно, що такий позов має перспективу. І земля, і будівля храму, і будівля священника, будинок житловий, все зареєстровано до Православної церкви України. Ну все, тоді однозначно рішення має бути одним. Якщо доведено буде, що ці конкретні особи вчиняють перешкоди, саме вони, а не хтось інший, однозначне рішення. Я тільки вам зараз відкрию секрет, що суд теж їх пустив зараз по колу. Суддя одна взяла самоодвід, другий йде зараз у відпустку на півтора місяці, потім свята, потім все, і люди так і не можуть добитися свого. На жаль, затягування судових процесів – це також не виключення, і, на жаль, Велика Кісниця потрапила в таку ж саму ситуацію, як багато інших релігійних громад. Це є як з об'єктивної точки зору затягування, так, можливо, і не кожен суддя хоче брати на себе відповідальність, виносити те чи інше рішення. Наразі не можу сказати, наскільки обґрунтованим сьогодні є затягування, але хочу сказати, що це не поодинокий випадок, на жаль. Вони причину назвали таку, що вона відвідує храм Православної церкви України. І суддя. Вони зробили недовіру, виразили. Московський, так? Так, московський. Ну, з метою уникнення ситуації, що суддя буде звинувачений у упередженості і в незаконному винесенні рішення у зв'язку з тим, що вона є прихожанкою Православної церкви України, то я би на місці судді так і вчинила. Прийняла відвід і перерозподілили справу на іншого суддю. Який в відпустку пішов на півтори місяці? Ну, наша система... А потім він також скаже, я також прихожанин цієї церкви. Не можу оцінити цієї ситуації. Не знаю докорінно всього, що відбулося. Добре, підсумуємо, в якому ми зараз стані з українською церквою, взагалі в Вінницькій області? З огляду на те, що держава закрила очі на цю проблему і не врегульовує цей конфлікт і цю проблему на законодавчому рівні, начебто врегульовано, але все-таки держава бездіє, цей конфлікт має місце. І має місце у зв'язку з бездіяльністю державних керівників, свавілля працівників поліції, тих чи інших керівників, як, наприклад, керівництва обласного управління, головного управління Національної поліції, конкретно ПЕДОСа. Якби держава належним чином реагувала і вживала заходів як держава, сьогодні б цієї проблеми не було. Не було б самозахвату приміщень московськими представниками, було б рішення більшості як закон, не було б свавілля порушення кримінальної справи на рівному місці і шиття цієї кримінальної справи, як, наприклад, щодо Селецького білими нитками, все б стало на місце. Але, на жаль, наша держава не на тому місці, на якому має бути її керівництво. Проінформуйте, будь ласка, глядачів, коли наступна справа по Селецькому, по цій справі Селецького. Проінформуйте, прорекламуйте її. На жаль, в Селецького є дуже багато справ, дуже багато судів. Справа по Кісниці призначена на 10-12 грудня, два судових засідання. Там два відповідача, так, здається? Так. Селецький і Кісниця. Селецький і релігійна громада Кісниці. Це лише один із епізодів Кісниця. Таких справ у нього щонайменше 40, 30 із них веду я. Ну, маємо, що маємо, на жаль. Це який жах. Це який жах. Але от маємо, що маємо. Хто що хоче доповнити, доповняємо. Друзі, вам дуже дякую. Сьогодні вже яка година? Ну, 15 годин 19 хвилин. Оце тільки що вийшли із допиту. От, привітаємо цю поліцію. Вони виконували доручення обласного управління. Вони виконували. Це не їхнє бажання чи воля, вони виконували доручення. Так написано, так зробили, як вони. Ви без обіду, без нічого, але вони чесно, я бачив, на обід ходили. Поліція і слідчі, а ви то... Я не звертаю уваги на такі речі, я працюю і важливо... Дякую вам, щастя, здоров'я вам. Дякую, хай вам таланить і Божого благословіння вам. Дякую.